На Рівненщині троє розбійників напали на коледж, аби пограбувати банкомат на його території. Інцидент стався в селі Мирогоща Дубенського району. Троє невідомих у балаклавах проникли в навчальний заклад та, погрожуючи холодною зброєю, зв'язали охоронця і вахтера. А тоді взялися різати банкомат. За цим заняттям їх і затримали спецпризначенці КОРДу. У поліції кажуть, нападники-гастролери, які кілька днів тому приїхали до міста з Одеси, усі раніше судимі. Вони проникли через вікно в навчальної аудиторії в корпус, підваживши пластикове вікно. Під час затримання чинили опір. Один, значить, з розбійників випригнув через вікно, намагався втекти. В нас є інформація, що вони ще скоїли два злочини на території міста Рівне.